Відмивав гроші за палений алкоголь. В лютому співробітники Покровського відділення поліції під час обшуків у двох гаражах виявили підпільне виробництво алкогольних виробів. Тоді правоохоронці вилучили понад 100 літрів спирту, телефони, банківські картки, обладнання для виготовлення продукції та готові напої. Власником кустарного виробництва виявився 30-річний криворіжець. Одержані за сурогат гроші чоловік легалізував шляхом придбання нерухомого майна. За період злочинної діяльності 30-річний криворіжець отримав незаконний прибуток в сумі понад 200 тисяч гривень. 25 травня слідчим відділом Покровського відділення поліції скеровано до суду кримінальне провадження за обвинуваченням вищевказаного чоловіка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 204, а саме це незаконне виготовлення, зберігання з метою збуту алкогольних напоїв, та статтею 209 Кримінального кодексу України, а саме це фінансові операції з коштами, одержаними незаконним шляхом. Чоловіку може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років з конфіскацією незаконно виготовленого алкоголю та конфіскацією майна.